І Україна знову опинилася на межі жовтої зони. І хоча Київська область посідає друге місце за кількістю вакцинованих, у школах ситуація не така райдужна. Наразі щеплених вчителів недостатньо. І якщо до 20 вересня не будуть вакциновані 80% освітян, школи автоматично зачинять. Детальніше про ситуацію розповість Наталя Макогон. Викладачка ліцею «Ідеал» каже, дистанційна освіта себе вичерпала, а щоб школи знову не закрили на карантин, необхідно вакцинуватися. Досвід минулого року, та вже майже півтора року ми ось в цьому пеклі знаходимося, показав, що дистанційне навчання насправді не є ефективним. Я вважаю, що кожна свідома людина сьогодні повинна провакцинуватися, а особливо дійсно наш передовий загін вчительський, він має бути свідомим, має бути прикладом для всього нашого суспільства. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володін спеціально приїхав до Вишневої громади, щоб поспілкуватися з колективом ліцею про важливість вакцинації проти COVID-19. Кількість захворівших, я тільки що власне про це розказував, складала 12 осіб в області. Сьогодні в мене стало 140. Під час зустрічі очільник області відповідав і на запитання, які бентежать учителів. Різниця між минулим роком. У нас не було тестів. Не могли, скажімо, у нас їх було крайнє обмаль. Ми не могли протестувати. У нас немає проблеми сьогодні протестувати клас, у нас достатньо для цього тестів. Якщо діти здорові, їх не треба відправляти додому, вони залишаються вчитися. Вчителі кажуть, проблема вакцинації справді гостро стоїть у навчальних закладах. І з розумінням поставилися до аргументів голови облдержадміністрації. Це дуже правильно, коли губернатор спускається з верхів до нас сюди, коли люди такі владні і приходять і в такій довірливій обстановці пояснюють, розказують представники медицини. Я вважаю, що така досить гарна профілактична робота можна вважати. Під час зустрічі з представниками влади у школі відбувалася вакцинація. Одну людину встигають щепити менш ніж за хвилину. Та якщо в людини немає декларації з сімейним лікарем, то доведеться витратити 15 хвилин. Вакцинація і захворювання – це різні речі. Вакцинація не прив'язується зовсім, немає ніяких показів прив'язувати вакцинацію к рівню антитіл. Тож якщо у Вишневій ОТГ до понеділка кількість щеплених учителів не збільшиться до 80%, то школи змушені будуть закрити. Тому ми не можемо наражати дітей, щоб вони приходили в школу і тут отримували цей вірус. Розумієте? Тому освітяни є і освітяни, і медики є першими. Наразі у ліцеї вакциновано 61% освітян. Наталя Макогон, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».